Вітаю вас, пане Борис, і я б хотіла, щоб ви дали трошки роз'яснення для наших україномовних глядачів. Яку відповідь на ваше питання дав міністр імміграції? Ну, взагалі не було відповіді на питання щодо квоти. Чого така маленька квота, тільки 25 для батьків і прабатьків, дідів, щоб могли приїхати, з'єднатися зі своїми дітьми, внуками тут в Канаді. На це міністр не відповів. А міністр що зробив? Як подібно раніше, коли я йому ставив питання щодо зменшення штабу працівників імміграційної секції в Україні, він або атакує, або неправдиві цифри каже. Каже, що імміграція збільшилася з України. Ну, і от я взяв зі собою Facts and Figures, Immigration Overview, Citizenship Immigration, самого департаменту. І що цікаво, що за час консервативного уряду імміграція з України, source country, permanent residence by source country, Ukraine, на 31%. За часів лібералів найменша кількість є більша, ніж найбільша кількість іммігрантів з України за часу цього консервативного уряду. Прошу нам сказати, хто формує імміграційну політику Канади? Міністр. Сам міністр? Міністр. І його департамент? Міністр вирішує. І міністр вирішує квоти. Міністр сказав, що ото бюрократи вирішують і тим подібне. Міністр знає. І дам другий приклад. Для Польщі, наприклад, квота була тільки 5. Тяжко повірити. І я це питання виніс теж в парламенті. Наступний день президентка польського конгресу мала зустріч з міністром Кенні. І от цього тижня директор general, директор, головний директор Citizenship and Immigration дав quota revisions, переробили квоти. І для Польщі збільшили від 5 на 60. Отже, для українців потрібно що? Щоб наш президент Кук звернувся і пішов на зустріч з міністром, і просто поставити це питання також так гостро, так? Абсолютно. З цим міністром тільки гостро можна ставити питання. Дам ще один приклад. Я вже кілька років даю факт, що штаб зменшився в Києві. Міністр, його парламентарний секретар і в парламенті, в House of Commons, і в комітеті парламенту повторював постійно, що штаб не зменшився. Цього тижня знову департамент і директор з київської місії сказав, так, зменшили. Міністр казав, штаб не зменшився, маємо всі факти, штаб зменшився. Каже, що імміграція пішла до гори, маємо факти, що імміграція пішла вниз і квоти пішли вниз. Кожний раз міністр каже, а, відповідно, що правда є б, що йому можна вірити? Отже, ми зараз зробимо коротеньку перерву, після якої продовжимо нашу розмову. Будьте з нами.